Москва тим часом задіює усі можливі ресурси, аби зірвати глобальний саміт миру. Переконує усіх, хто хоче її слухати, у його незначущості. Когось підбиває не брати участі взагалі, а інших, хто її вже підтвердив, переконує приїхати на максимально низькому рівні. Але є й країни, які активно допомагають у цьому агресорці. Хто це, окрім, наприклад, того ж Китаю? Яку тактику вони обрали та якими результатами можуть похизуватися? І що ці дистрибуції? Структурній діяльності Кремля може протиставити українська дипломатія. Олена Чернякова має відповіді. Не хочуть миру у Москві. Яку тактику на міжнародній арені застосовує Кремль, щоб зірвати саміт миру? Розсилаються листи, робляться публічні заяви, відбуваються закриті зустрічі. Путін переконав всі, чому не їде Китай і як, змушує інші країни теж відмовляти. Китай, на жаль, навпаки, сьогодні працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Саміт миру буде у Швейцарії. Це визначили ще у січні. За 2 місяці погодили локацію і дати – 15-16 червня в курортному містечку Бюргеншток. Тоді ж почали спільно розсилати запрошення і отримувати перші підтвердження. І тоді ж пішли перші погрози від Кремля. Дії з підриву саміту є системними, безпрецедентно масштабними. Саміт росіяни намагаються зірвати у 3 способи. Дискредитують ідею, намагаються перервати візити і... Це намагання переконати ті країни, які вже підтвердили свою участь і не відмовляються від неї, приїхати на саміт на максимально низькому рівні. І щойно цифра учасників перевалила за 100, з'явилася інформація, у Москві збирають саміт БРІКС. Напередодні саміту Швейцарії Лавров до Нижнього Новгорода запрошує глав МЗС. Таким чином Росія намагається скористатися цією можливістю і дійсно формувати разом з Китаєм, разом з Бразилією певну альтернативу, так скажемо, домінування західних ліберальних демократій. І Росія грає не сама. Після кількох спроб діалогу з Китаєм президент України уперше заявив. Пекін відмовляє країни від участі, тим самим стає інструментом у руках Росії. Це вже точно не наближає мир. І це вже не тільки підтримка Росії, це фактично підтримка війни. У Китаї ж наступного дня ці слова спростовують, кажуть, ніколи не тисли на інші держави. Позиція Китаю щодо мирної конференції є чесною і справедливою. Гегемонізм і силова політика не є дипломатичним стилем Китаю. Фізичний тиск – не стиль піднебесної, та Китай заохочує тих, у кого інвестує. І для впливу використовують своїх дипломатів, каже президент України. Свіжий приклад. 31 травня голова МЗС Китаю їде до Саудівської Аравії. Серед питань, зокрема, і Україна. Після зустрічі спершу Китай, а потім і саудити заявляють, на саміт не поїдуть. Мовляв, через відсутність на ньому Росії. Такі формулювання, які вони вжили, що там не буде типу Росії, це, очевидно, мені говорить про те, що просто росіяни щось їм смачне дуже віддали. Вони зробили поступ, очевидно, як від Китаю, від Росії, в тій сфері, де їм цікаво. Це або питання Близького Сходу, або це питання Африки, того ж Судану, наприклад. За іронією долі, саме у Джиді відбувалась 2-га зустріч на рівні політичних радників. У серпні 23-го тоді до неї долучився і представник Китаю в Європі Лі Хуей. Уперше і поки востаннє. Китай же відмовився від участі незадовго після візиту Путіна до Пекіна. Та, на думку експерта, саміт для Китаю був предметом торгу із Заходом, а не поступкою росіянам. До того ж, Китай – великий гравець, на якого рівняються країни Півдня. Він розширює свій вплив передусім економічним шляхом. І тепер в обмін на інвестиції просить дослухатися саме країни Африки. Китай давно почав туди заходити, і він активно використовує ті лакуни, які звільняються з послаблення позиції країн Заходу. З країнами Азії трошки складніша ситуація, тому що там є інші гравці, є Індія, наприклад, яка буде брати участь відповідно у саміті. Поки під питанням, на якому рівні буде Індія, а от за Азію, за їх присутність на саміті, особисто поїхав боротися президент.
Зустрівся із представниками Південно-Східної Азії, президентом Індонезії та Сінгапуру. Уперше за історію відносин двох держав відвідав Філіппіни. І переконав лідерів привести їх делегації на саміт. Будете в Швейцарії, ми маємо в адженді три питання. Це ядерна, продовольча безпека та обмін усіх на всіх. Три питання, що не викликають суперечок. Їх на порядок денний винесли не випадково. Це тактичний хід Києва, аби об'єднати якомога більше країн і держав. До того ж, саме у цих питаннях Росія завдала удару не лише по українцях, а й по багатьох країн у світу. Як-от заблокувала експорт зерна Чорним морем або окупувала ядерну станцію найбільшу у Європі. Мета ж Києва – знайти вихід з цих питань консенсусом на саміті та передати план вже Московії. По-іншому зупинити Путіна неможливо, тільки дипломатична ізоляція, сильна українська армія. Запрошення на саміт миру відправили до 168 столиць світу. Приїдуть особисто прем'єр Канади, канцлер Німеччини, очікується і прем'єр Японії, а от президента Байдена, схоже, не буде. Замість нього, ймовірно, приїдуть радник з нацбезпеки Саліван та віце-президентка Каміла Харріс. Хоча Володимир Зеленський персонально закликав Байдена все ж прибути. Та, на думку експерта, візит американського президента, як показує досвід, зовсім не гарантує результату. Наприклад, саміт Байдена і Путіна, він був, але ми не побачили результату від проведення такого саміту. А от спільний тиск світу на Росію враження справити може. Інакше навіщо стільки зусиль для зриву події, на яку вже точно приїде 107 держав та організацій? Олена Чернякова, Максим Хлопотов, «Ми Україна Марафон», єдині новини.